Туристический сервер Закарпатья и туристический клуб Альфокс представляют. Шановні друзі, зараз нам Іван покаже дуже красивий пейзаж, і ми мусимо на нього піти. А доки хлопці нам приготують кавілі, це буде дуже цікаво і приємно, тому що тут це не десь на Корзо, а десь на Хрещатику, випити стаканчик запашної кави серед таких простих роботящих. А якщо люди прості і роботящі, вони завжди чесні і вони завжди порядні. Так що, шановні друзі, дивіться подалом наш репортаж, ми його продовжуємо. З вами туристичний кейтеринг-клуб «Альфокс». Я Сергій Козадаєв. Шановні друзі, ми бачимо транспорт. Подивіться, будь ласка, які цепи впереді. Ось така машина. Їде. Ось така машина везе. Уже не сам, це не діловий ліс, це тільки тростини. Ми зараз з вами підійдемо до дуже гарного пейзажного міста, цікавого в географічному плані. Хлопці з Брадульця пообіцяли нам показати, і тепер нашу групу підвели. Ось ви бачите, ріка Просторянка. Мокрянка, Ворочище, Брадулець. Основний пейзаж, звідки ми прийшли, ось, будь ласка, ви бачите, да? Трильовочна будка. І тепер ми з вами підходимо до скали. Надзвичайно гарна. Це дійсно пейзажне місто, і я обов'язково з нього зроблю стаціонарні фотографії. А зараз ми з вами рухаємося далі. Мало морозу і так є. Я до цього дивлюся, там десь підтікає маленько. А це там вище, де мохи, та всі, там є вода. І там постійно вода, навіть в літі. І з гори я віжу один над каменем, п'ятно. Так, так, мокре. Воно мокре, і там просушує. А мороз тягне, мороз же витягає воду. Ну так там і видно, і від там воно тече. Ти бачив? Це пейзажна фотографія. Ну, але то ґрунтові води просто виходять від Сергій. Да. А ну і візьмемо тут гори. Ви подивіться, які камінисько, яка вода йде з гори. Аж з гори. І ще далі, тут ближче до мене. А то вже сонце розплавило, то ще зверху була вода. Але з гори той водопад, який там інтересний. Дивіться, пройдіться, там ще вправо із красивого хмари видно.